Вітаю, час новин. Файного ранку. У студії працює Марія Котенко. У лісі біля села Вілія Шумського району виявили 33 протитанкові снаряди Другої світової війни калібром 45 міліметрів. Розповів новинам оперативний черговий управління цивільного захисту населення облдержадміністрації Ярослав Скалецький. За його словами, цю подію рятувальники кваліфікують як відкриту надзвичайну ситуацію техногенного характеру. Там піротехніки 16 вересня 2018 року знешкодили близько 800 артснарядів часів Другої світової війни калібром 45 міліметрів на території 4 гектари. Сьогодні у Тернополі завершальний день 4-го міжнародного фестивалю «Кінохвиля». Як розповіла співзасновниця фестивалю Наталя Турчин, розпочнеться він із показу стрічки «Гірська жінка на війні» о 9-й годині. На «Кінохвилі» у Тернополі відбувся допрем'єрний показ 20-хвилинної стрічки «Одне життя». Фільм відзняли на мобільний телефон. За словами режисера Максима Мельника, стрічка про етапи життя одного чоловіка – народження, навчання у школі, університеті, службу в армії, одруження, народження дитини, розлучення та смерть на війні. Знімали фільм у Тернополі. Ми в Українському домі «Перемога». Зараз за цими дверима відбувається допрем'єрний показ фільму «One Life» Максима Мельника. За словами режисера стрічки Максима Мельника, цей фільм про життя однієї людини від народження до смерті. Над фільмом працювали близько 80 людей. Вони родом з Тернопільщини. Максим Мацегорін виконував головну роль. Він розповів, як знімали одну зі сцен. Там за кута, виходить, і треба було йти і так от вдіти окуляри. Я разів 100 виходив, може десь на цілий день був знімальний. Це було найскладніше для мене тоді, напевно. Персонаж Тетяни Лаврушко у цьому фільмі – штучний інтелект. Вона знімається в кіно 3 роки. Це, напевне, найцікавіша, найспецифічніша роль в моєму житті, оскільки це знімалося у повній статиці для мене. Ніяких посторонніх фізичних рухів не повинно було бути. Тернополянин Василь Гураль прийшов на форум «Кінохвиля», щоб подивитися «Одне життя». Я надзвичайно здивований тим, що фільм знятий на телефон, причому якість дуже хороша, вражає його ідея. Ярослав Підгора-Гвяздовський – кінокритик. Каже, це перший фільм в Тернополі, відзнятий на мобільний і презентований на кінофорумі. Загалом він доволі простий по композиціях і для того, щоб його зробити більш цікавішим і більш живавішим, я б сказав, треба працювати, наприклад, з різними фільтрами. І, звичайно, треба працювати з акторами, тому що навіть якщо є гарна ідея у самого режисера, без роботи із акторами не вийде того фільму, який може зацікавити. За словами Максима Мельника, зйомки тривали понад тиждень, монтаж – 2 місяці. Він показав, як знімали одну зі сцен. Оператор Андрій Танчук, у нас спеціальний такий рік, ну, треба просто в зв'язку з тим, що телефон дуже реагує на вібрації, тому треба руки від нього забрати подалі, тому є спеціальне обладнання для цього. От. І у нас от телефон таким чином імітує погляд головного героя. Діана Ярошенко, Андрій Прокопів. Новини на Суспільному. Тернопіль. Міжнародний кінофорум у Тернополі проводять вчетверте. Цьогорічне його проведення витратили 600 тисяч гривень, 200 тисяч – з міського бюджету Тернополя, ще 200 – з фонду Державного агентства з питань кіно. І таку ж саму суму дали спонсори та меценати, повідомив засновник кінофоруму у Тернополі Леонід Бацюра. Київський гончар Володимир Довган репрезентував у Тернопільському краєзнавчому музеї виставку «Мій погляд». Цією виставкою започаткували проєкт «Не всі не святі горшки ліплять», каже одна з організаторів Уляна Чегринюк. За її словами, він полягає у тому, щоб ближче познайомити тернополян із творчістю майстрів-учасників фестивалю «Не святі горшки ліплять». Більше у сюжеті. Володимир Довган каже, 27 років займається гончарством. В експозиції представив близько 70 робіт. Автор розповідає про ці вироби.
Стилізації, напевно, от там підтерпілля, під якісь часів княжої доби. Ваза з птахами, з виноградом, з квітами, з лозою. Чаша – це взагалі це була серія така, так би мовити, стилізація під кераміку часів княжої доби. Орнамент, знову ж таки, з цього часу, свічник. Ну, святковий там. Це от центральна частина, вона, так би мовити, суцільно точена. Це окремо точені, ці дві частини також окремо точені, це доліплені. Це Людмила Павлова, відвідувачка виставки, заслужений майстер народної творчості. Жінка розповідає, що прийшла на виставку познайомитися з Гончарем. Вперше я зустрілася з його роботою трошки більше року тому в Туреччині, в Стамбулі. Я була на міжнародному фестивалі в Бьюкчекмедже. І там були його друзі, які привезли його кераміку. Дуже хотіла з ним познайомитися. Зараз розпочинається майстер-клас із ліплення малої пластики. Володимир Довган навчає, як із глини виліпити іграшку. Просто хочу спробувати, тому що мені цікаво. Глина, я ще ніколи в житті не тримала в руках глину. Дивлюся, як майстер робить, і спробувати. Стараюся дуже, у мене, бачите, таке щось виходить. Співорганізаторка проєкту «Не святі горшки ліплять» Уляна Джегренюк розповіла, чому на першу персональну виставку у межах проєкту запросила Володимира Довгана. Такого рівня роботи художньої кераміки для нашого міста насправді це є родзинкою. Я тішуся, що тернополяни можуть побачити, це не потрібно для цього їхати в якесь велике місто. Володимир Довган є таким багаторазовим учасником нашого фестивалю. По його роботах можна вчитися, вивчати художню кераміку. Виставка триватиме у Тернополі 3 тижні, каже Уляна Джегренюк. Ірина Терлюк, Володимир Заболотний. Новини на Суспільному. Тернопіль. Персональних виставок у межах проєкту «Не святі горшки ліплять» організатори планують проводити щонайменше 7 на рік. Якого Гончара запросять наступного разу, поки що не визначили, каже Уляна Джегренюк. За її словами, у липні цього року фестиваль «Не святі горшки ліплять» у Тернополі провели втретє. Участь у ньому взяли 38 майстрів. Сьогодні на території Тернопільської школи номер 10 відбудеться відкриття футбольного майданчика зі штучним покриттям та критими трибунами, повідомив президент фундації «Зірок світового футболу «Діти» Ярослав Несторович. За його словами, під час відкриття відбудеться футбольний матч команд «Зірки Естради» та «Реал Мадрид Тернопіль». Захід розпочнеться о 12-й годині. У мене все. З вами була Марія Котенко. На все добре.